Засновник ПВК Вагнер Євген Пригожин заявив, що його найманці покинуть позиції в Бахмуті з 10 травня. Про це йдеться у відповідному відеоповідомленні Пригожина. На ньому він офіційно звернувся до начальника генерального штабу міністра оборони Верховного головнокомандувача та народу Росії. За його словами, наступальні ресурси у найманців закінчили ще у квітні, але вагнерівці продовжували наступати, не дивлячись на те, що сили захисників перевищували їх у п'ять разів. При цьому через відсутність боєприпасів втрати найманців ростуть за словами Пригожина, в геометричній прогресії. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пісков повідомив, що у Кремлі вже бачили заяву Пригожина, але не мають що сказати у відповідь на неї. Зазначимо, перед цим засновник ПВК Вагнер опублікував відео, в якому показав ряди трупів вагнерівців і обматюкав керівництво російської регулярної армії.